9 ранку. Мама четверокласника Ганна Ляшик отримує завдання від вчительки на телефон та пересилає його на електронну пошту синові. Богдан робить уроки, сидячи перед комп'ютером вдома. Говорить, сьогодні задали небагато. Зізнається, така форма навчання йому подобається. Тому що можна спати до 8. Та ще, тому що перерва не 20 хвилин, а може бути 40 хвилин, поки наша вчителька не запише відео. Я, звісно, не задоволена дистанційним навчанням, не тим підходом, яким обрав викладач, а саме тим, що дитині доводиться вдома без, тобто не в колективі, окремо одному займатися завданнями. Тобто соціалізація дитини – це дуже важливо. А це 8-ма школа Сватового. О 9-й через відеоконференцію на платформі Zoom починається урок математики у 7-му класі. Розбирають тему «Трикутники». Гострокутний трикутник, добре, ще, Катя, прямокутний трикутник, ще. Виходжу в цю відеоконференцію і викладаю навчальний матеріал, спілкуюся з дітьми. І також ми працюємо в асинхронному режимі, тобто це вайбер-група, це платформа на урок. У сусідньому кабінеті іде урок історії у 10 класі. 10 червня 1917 року Українська Центральна Рада приймає перший універсал. Вчителька Олена Сердюк розповідає, рівень знань учнів перевіряє здебільшого у формі тестових завдань. Різні форми використовує. Це і відповіді на якісь проблемні питання, це і створення проєктів, це і заповнення якихось таблиць історичних, зрівняльних, порівняльних таблиць і так далі. За словами керівниці відділу освіти Сватівської райдержадміністрації Олени Юхновець, дистанційне навчання у школах району триватиме щонайменше до кінця тижня. Оскільки є випадки захворюваності і учнів, і вчителів на ковід, тому для того, щоб нам трішечки адаптуватися до цих умов і так званий увійти в так званий адаптивний карантин, ми поки що до 8 листопада попрацюємо дистанційно. Чи сядуть школярі за парти з наступного понеділка, освітяни вирішуватимуть, враховуючи епідемічну ситуацію. Зокрема, рівень захворюваності на COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції. Юлія Щербак, новини на Суспільному.